І на сам кінець у фактах про потенціал української побутової техніки. Останні кілька років ситуація на цьому ринку змінилася в бік вітчизняного виробника. З'явилося багато наших брендів побутової техніки, не гірших за якістю від закордонних, але виробництво здебільшого досі розташоване в Китаї, бо держава не допомагає, розповідає Олег Корнієнко. А ще тут роблять електропечі, холодильники та безліч дрібної побутової техніки для кухні. Лише за один місяць можуть з нуля зібрати понад 20 тисяч конвекторів і 10 тисяч електропічок. І всі ці потужності не в Китаї, а в українських Черкасах. По той техніці, яку ми випускаємо непосередньо на цьому заводі, то ми тримаємо конкуренцію. На українському ринку цей виробник побутової техніки вже 20 років. І якщо на початку своєї діяльності більшість комплектуючих були за кордоном, нині майже все вітчизняне. Українські поставщики більш якісно роблять. Процент браку зменшився. Якщо при закупці за границей реекспорту такого взагалі поняття не працювало в нас. А це вже інший український бренд побутової техніки. Дивлячись на цю продукцію, очі просто розбігаються. Тут є майже все для господарства, але все це виготовляється не в Україні. І власник бренду цього не приховує. Продукцію їм виробляють на заводах 5 країн. І це суто світова тенденція. В принципі, мабуть, брендів, які остались в рамках там своих каких-то производств, да, их осталось не так много. Мы выбираем фабрики там в том же Китае или Турции, те же, где производятся там известные бренды. Ну, тот же Moulinex, тот же Philips. І багато-багато-багато інших. Замовляють у китайців, бо запустити свої лінії економічно недоцільно. Ринок непередбачуваний, технології не стоять на місці. І якщо раніше одну модель чайника можна було продавати 10 років, нині чи не щороку покупець вимагає нового асортименту. Артем Лукашев переконує, вітчизняний бренд нічим не гірший, ніж закордонний. Навіть дешевший. Купуючи світову марку, українці платять насамперед за бренд. Ми можемо зробити абсолютно ідентичний продукт з точки зрения там, качества пластика, качества комплектуючих. Тобто себестоїмость буде однакова. Але ми цей продукт не можемо продати выше определенного уровня, потому что сила бренда еще недостаточна, а там бренд, например, сильный уже там с 50-летней историей, да, он это продает просто там в 3-4 раза, может дороже продавать. За останні роки українських брендів стало більше в кілька разів. Їх підтримали своїм гаманцем свої споживачі, бо чайник з української марки дешевший на 200-300 гривень. Та повністю завоювати наш ринок ще не вдалося. У магазинах української продукції лише 10-15%. Натомість держава не надто поспішає підтримувати свого виробника. Жодних програм, які б стимулювали будівництво заводів в Україні, немає. А бізнесмени не готові працювати собі у збиток. Вони могли б скласти конкуренцію Китаю, якби держава принаймні переглянула податкову політику. Та поки виробник всупереч несприятливій кон'юнктурі завойовує світові ринки. Олег Корнієнко, Ірина Цимбал, «Факти», ICTV.